Будинок зі скляних пляшок звела Івон Мартінс з бразильського міста Сан-Пауло. В оселі є усе необхідне для комфортного життя. Спальня, кухня та ванна кімната. Скло жінка поєднувала з цеглою. На створення такого помешкання знадобилося понад 6 тисяч пляшок. Я не можу просто дивитися, як тисячі пляшок лежать повсюди. Саме тоді я і розпочала будівництво.